В ефірі новини на Д1. Вітаю вас в студії Юлія Стасенко. Ми працюємо у прямому ефірі і вже готові підбити підсумки четверга, 25 квітня. А зараз коротко про головне. Недитячі забавки. Дев'ятикласник намагався розібрати патрон, боєприпас розірвався в руках у школяра. Скейтери – мітингувальники. Молодь влаштувала акцію під стінами мерії. Протестувальники незадоволені ціною нового скейт-парку. Метрові писанки з ногами та очима. На краю Дніпропетровщини пройшов великодній фестиваль. Дев'ятикласник постраждав від вибуху у Дніпрі. Школяр знайшов патрон і намагався його розібрати. Той розірвався просто в руках дитини. Постраждалого з тяжкими пораненнями руки та шиї доправили до обласної дитячої лікарні. Травми виявились настільки серйозними, що хлопцю довелось ампутувати пальці. За словами лікарів, зараз школяр в реанімації. Верховна Рада прийняла закон про українську мову. Підтримали його 278 народних депутатів. Нормативно-правовий акт зобов'язує розмовляти державною мовою посадовців усіх рівнів, суддів, адвокатів, керівників вишів та медиків. Культурні заходи, такі як вистави та концерти, також мають проводитись українською. Та вже згодом закон заблокували. В парламенті зареєстрували два проекти постанови. Ними депутати закликають скасувати прийняте рішення. Згідно регламенту, спікер Верховної Ради не може підписати закон про мову до того, як парламент не проголосує за ці проекти. Якщо їх не підтримають, Андрій Парубій має право підписати закон та направити його президенту. Скейтери Дніпра влаштували мітинг біля міськради. Предметом невдоволення став тендер майбутнього скейт-парку. Мовляв, ціна за роботу завищена в рази. Розповідають, звертались до керівництва парку, в якому буде розміщуватись майданчик. Ті від коментарів відмовились. Тож ініціативна група взялася самостійно проводити розрахунки. До перемовин під мерією врешті долучився і міський голова. Мы обратились в другую компанию, которая производит данные конструкции, вот, чтобы нам сделали расчет. Ну, как бы мы видим, что цены ну, реально какие-то ну, высокие. Вот. Мы делаем запрос, нам на эту сумму, даже чуть-чуть меньше, делают просчет, где фигур значительно больше. В два, если не в три раза больше фигур. Будем сейчас проводить консультации, обсуждения, да, какие, куда мы можем и как изменить данные конструкции. Мы открыты к диалогу, давайте разговаривать. Если найдем какой-то общий знаменатель, это будет всем плюс. Я, во-первых, проведу как бы свое внутреннее служебное расследование. То есть директор парка напишет мне объяснение, то есть почему он пошел на поводу у Максима и определился с этим подрядчиком. Мы полностью проанализируем тендер для того, чтобы понимать, нет ли там коррупционной составляющей. Пам'ять заради майбутнього. Про трагедію на Чорнобильській АЕС діти розповідають дітям у шкільному музеї. Стенди, оснащені моніторами з аудіо- та відеоматеріалами, допомагають старшокласникам якомога чіткіше донести інформацію до слухачів. Вивільнена реактивність порівнюється з потужністю 400 атомних бомб, скинутих на Хіросіму в 1945 році. Хмара радіонукліду спочатку рухалася у бік Скандинавії, пройшла над Польщею, Чехією, Австрією. Уляна навчається у 8 класі та вже встигла взяти участь у 20 екскурсіях, які проводить школа у власному музеї. Каже, готується до них старанно, бо ж відвідувачі частенько ставлять додаткові запитання. Стенди достатньо інформативні, але все-таки дітям хочеться знати більше, тому, звісно, нам задають питання. Ми стараємося відповідати те, що ми знаємо. Також нам допомагає наш вчитель. Наталя каже, в музейній кімнаті вже 6 років. Стільки ж дітей проводять самостійно екскурсії. Представники районної організації «Союз чорнобильців України» допомагають з підготовкою. Вони у нас є частими гостями, розповідають дітям додатково. Вони нам також надають і свої видання. В них є книги, які вони видають, до річниць, наприклад, чи книги спогадів видають. Кожного дня старшокласники встигають провести 3 екскурсії для школярів з усього міста. Дехто з гостей, натхнений прикладом одноліток, повертається додому з ідеями власного проєкту. Ну, я пропонував учителю зробити такий же, ну, похожий проєкт у нас в школі про Вторую світову війну. Я б
Не было бы против в нем поучаствовать. И думаю, мои одноклассники тоже. Мне нравится очень все. Тут так как-то, как в настоящем музее. И тут есть экраны с видео. То, чего нет в музее. Чорнобильська катастрофа сталася 26 квітня 1986 року. Близько 600 тисяч людей, чорнобильських ліквідаторів, боролися з вогнем і розчищали завали у зруйнованому реакторі. Всі вони були опромінені підвищеним рівнем радіації. Інна Теренець, Володимир Позняк. Новини на Д1. Одне щеплення від 10 хвороб. Регіон повністю забезпечений необхідними вакцинами, запевнила керівниця обласного центру здоров'я Алла Толчинська. Мова йде про медикамент, який захищає від десятка захворювань одночасно. Це гепатит Б, сухота, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, поліомеліт, коклюш та гемофільна інфекція. Для дітей вакцина є безкоштовною. Аби її отримати, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Голодна смерть на вулиці та переповнені притулки. Аби вирішити проблему тварин без хатьок, зооволонтери закликають дніпрян стерилізувати та куструвати домашніх улюбленців. Та власники чотирилапих скаржаться, операція влітає в копійку. Як стерилізувати свого улюбленця та не збанкрутіти – далі у сюжеті. Як зовут? Бусинка. Возраст? Ну, предположительно, 8. 7, 8. Пусечка. Как у нее с аппетитом, с чувством? Нормально, отлично. Чорна киця з білою грудкою – восьмимісячна бусинка. Її власниця Наталя давно планувала стерилізацію. Каже, акція дуже доречна, оскільки операція обійдеться в половину дешевше. Бусинку нам, скоріше всього, підбросили, тому що ми її знайшли під воротами вдома. І вона була дуже маленька, щоб самостійно прийти. Це будуть з'являтися котята, яких треба буде пристроїти. І я розумію, це велика відповідальність. Я знаю, що я можу не справитися. Оперувати можна 6-місячного віку для киць та 9-місячного для котів. Стерилізація на користь здоров'ю пухнастих, запевняє ветеринар. Якщо животне на природі і залежить від клімату, там немножко течки по-другому йдуть. Якщо ж ми беремо їх в квартиру, у нас тепло, у нас світ, і у них вони можуть гуляти хоч і кожні там 2 тижні, опять повторятися. Якщо вона не рожає, у неї будуть кисти яєчника, у неї будуть рак молочної желези. Та навіть якщо тварина народила, чотирилапа малеча ризикує опинитися на вулиці. Одна із головних задач – вовремя стерилізувати підброшену вуличну кошечку. Дуже багато вуличних животних страдають із-за того, що ненужне потомство приносять, і самі погибають при родах, і котята, звісно, нікому не нужні. Акція по стерилізації та кастрації домашніх улюбленців триватиме до 30 квітня. У ній беруть участь 6 ветклінік усіх районів міста. Більш детальну інформацію можна знайти на сторінці Товариства захисту тварин у Фейсбук. А для бажаючих взяти в родини чотирилапого друга, у притулках чекають вже стерилізовані песики і котики. Олена Тотель, Володимир Позняк. Новини на Д1. Комфорт та якість життя. Бізнес-конференція, присвячена будівництву, архітектурі та дизайну, відбулася у Дніпрі. Більше 10 спікерів презентували свої проекти. Ріелторські агентства, дизайнерські і архітектурні бюро та представники міської влади обговорили проблеми інфраструктури та архітектури міста. Бізнес-конференцію у місті проводять третій рік поспіль. Про використання новітніх технологій в будівництві та в енергозбереженні розповів голова правління будівельної палати. Международная группа компаний «Дельмар» с этого начала, еще 5 лет назад, построила 4 сегодня дома многоэтажных, которые рассказывали, что невозможно в 22-этажном или 30-этажном доме сделать такую систему, это вообще нонсенс. А сегодня все новостройки Украины в крышных котельных. Надо идти просто вперед, слышать науку, слышать профессору и шагать вместе в ногу с будущим. Есть молодые компании, они представляются, есть компании, которые уже давно на рынке, но у них новые направления. Поэтому сегодня многие представляются, многие говорят о том, что у них нового.
На третину більше. Кабмін затвердив постанову, згідно якої вартість паспортів зростає. Так, з 1 червня оформлення документа коштуватиме 126 або ж 252 гривні. Для тих, хто ж отримуватиме паспорт громадянина України вперше, послуга лишається безкоштовною. Щодо закордонних документів, їх вартість тепер буде 352 або ж 704 гривні. З його уроків не тікають, а запеклі двієчники в нього заробляють відмінно. Головне, чому навчає учнів – свободі думок та любові до батьківщини. Педагог з Кам'янського Сергій Лоза увійшов до трійки переможців на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» у номінації «Захист вітчизни». Педагогічні секрети у лауреата високого звання дізнавалась наша Руслана Козиряцька. Колишньому кадровий офіцер та більш ніж 10 років вчитель предмету «Захист вітчизни». Сергій Лоза хвалиться, з його уроків жодного разу не тікали навіть затяті прогульники. На трійку любити батьківщину неможливо, тому діти, які приходять вивчати предмет «Захист вітчизни», вони отримують якісні знання і на виході вони отримують якісні оцінки. Чим зацікавити сучасну молодь, знає. Не інакше, як інтерактивом, квестами та змаганнями. Де запрошуємо батьків, вони є спостерігачами, є суддями на етапах змагань, допомагають нашим дітям долати труднощі. І закінчується це дуже таким добрим традицією, яку ми ввели в нашій гімназії. Варимо разом з батьками, вчителями український козацький куліш. На уроках Сергія підлітки опановують основи військової медицини, географії та історії. А ще вчитель разом з дітьми облаштував куточок військової слави. У ньому історії батьків 20 вихованців, які воювали або нині воюють на Сході. В цьому стенді, щоб ми пишалися, знали про цих героїв, які повернулися з честю з війни. Вчитель впевнений, відносини з учнями на 80% складаються з довіри. Саме тому діти в першу чергу вважають Сергія другом і наставником. Це такий чоловік, який завжди допоможе в трудній ситуації, завжди дасть якийсь совет, може сказати, що він наш другий отець. В цьому ділі дуже сильно впливає те, як ви чоловік, то, як він преподає. Я можу сказати з повною впевненістю, що якщо потрібно, я буду захищати свою родину, і все це благодаря Сергію Михайловичу. Великих педагогічних секретів зі своєї роботи Сергій Лоза не робить. Каже, знає, як воно захищати вітчизну не на словах і за методичками. Саме після закінчення школи, через місяць я вже був в казармі, навчався військовій справі, саме проходив всі етапи становлення як офіцера, як людини. І почав служити в Збройних силах України, згодом перейшов до Державної кримінально-виконавчої служби України, де пройшов шлях від викладача до начальника цикла бойової підготовки. А от участь у конкурсі «Вчитель року», каже, сприйняв як черговий виклик. А колеги не без гордості додають, на цей раз чоловік взяв реванш. Адже 3 роки тому на республіканському етапі конкурсу зайняв 5-те місце з більш ніж сотні учасників. Хоча він майстер своєї справи, але він і консультувався щодо методичної підготовки. Він спілкувався з колегами, і навіть не тільки в нашій школі, а й з колегами міста по роботі з інтерактивною дошкою. Він спілкувався з колегами відповідно до орієнтування на місцевості. Старання вчителя увінчалися перемогою й 3-м призовим місцем. Проте сам лауреат каже, найбільшою нагородою і визнанням є учні, які продовжили військову справу після закінчення школи. А грошову нагороду планує витратити на макет автомату, аби учні краще засвоювали практичні навички. Руслана Козиряцька, Сергій Файзулін. Новини на Д1. Обережно кліщі. З початку сезону вони вже покусали понад 100 мешканців області, повідомляє обласний департамент охорони здоров'я. Тварини ховаються в посадках, високій траві і вогких місцях. Є вони в міських парках. Самостійно витягати паразита не можна. Варто негайно звернутися до лікаря. У 2018 році від укусів кліщів постраждали понад 800 жителів Дніпропетровщини. Більш штучним квітам мерія Дніпра ліквідує незаконні точки продажу пластикових букетів. Такими вважають усі за межами ринкових площ та ярмарків. Штраф та попередження вже виписували нелегальним підприємцям на робочий, однак продавці, попри заборону, знову вийшли торгувати на вулицю. Муніципальна варта перейшла до дій та демонтувала точки продажу. К сожалению, наши продавцы идут на хитрость уличную, указывают, что они продают цветы исключительно, которые выращивают на своих переусадебных участках.
розы, тюльпаны, нарциссы и так далее. Вот. По факту же они продают искусственные цветы, которые покупают на оптовых рынках. Вот. И ну, тем самым нарушая решение горсовета. Не знаю, по-честному говоря, не знаю. Людям надо как-то выживать. Так испокон веков люди делали с чего угодно, с бумаги, с картона, с фольги, с разной делали, несут. Могила должна быть красивой. Метрові писанки подекуди з ногами та очима так по-новому побачили пасхальний символ мешканці Дніпропетровщини. Невеличке село Придніпровське, що на самому краю області, на день стало центром фестивального життя об'єднаних територіальних громад. Що там відбулося, бачила Інна Листофорова. До Великодня у Червоногригорівській громаді почали готуватися заздалегідь. Там зібрали сусідів і влаштували яскравий фестиваль, де головним героєм стало яйце. Писанку не хотілося от розрисовувати, робити. От хотілося чогось от новенького, такого свіженького, да, як говориться, зараз в 3D. Дизайни яєць навигадували на будь-який смак. У Капулівці від традицій вирішили не відступати. Оформили писанку в народному стилі. Обрали для цього петриківський розпис. Півроку тут працювали як діти, далі керівники і навіть техпрацівниці. Фантазія не на жарт розгулялася у томаківських майстрів. Їх яйце – уособлення фермера та рослини, якою славиться їхній край. Тому воно на ніжках та у добротних гумових чоботях. Дуже багато у нас соняхів садиться. Да? От. І так як наша крашанка крокує, да, по землі, ну, без них вона просто не могла. Окрім того, що виставити своє творіння на суд гостей фестивалю, громади мали своє яєчко ще й представити. Робили це гучно, з піснями та сценками. Крашанка, крашанка! Гламурні, стильні, навіть з портретами. Та й окрім яєць було на що подивитися. Велику увагу тут приділили декору та фотозонам. Майстрували їх усією громадою. Локаціям додали європейського стилю, а окрасою стали декорації у вигляді великоднього кролика. На кожне свято є своє щось новеньке. Ми і сцени оформляємо, і фотозони на свята. Ми проводимо загальношкільні батьківські збори з концертами для батьків. Поряд із декораціями охоплюють. Очі займалися хендмейдом. Тут не пустував жоден столик, а творчі колективи розважали гостей виступами. Великодень – це об'єднує в першу чергу людей, народ. І хочемо, щоб і наша Україна була єдина, і наша громада була єдина, і було порозуміння. Фестиваль у Червоногригорівській громаді зустріли на ура. Тепер з нетерпінням чекають на Великдень. Інна Листофорова, Андрій Лисенко. Новини на Д1. І про погоду на завтра. 26 квітня у Дніпрі буде переважно сонячно. Вітер північний до 2 метрів на секунду. По місту стовпчик термометра підніметься до 23 градусів тепла, по області – до 24 з позначкою «плюс». На цьому наш випуск завершено. В студії працювала Юлія Стасенко. Бажаю вам гарного, теплого, затишного вечора. А далі новини спорту з Дмитром Харловим. На все добре. Вітаю вас у студії Нікіта Дрюченко. Серія плей-офф баскетбольної суперліги переїхала до Дніпра. Саме зараз стартує третій поєдинок між БК Дніпро та БК Запоріжжя. Нагадаю, що у двох попередніх матчах на виїзді суперники обмінялися перемогами. Дніпряни після принизливої поразки виграли другу зустріч. Номінально тепер саме наша команда вважається фаворитом цього протистояння. Адже у двох гостьових матчах в регулярному чемпіонаті запоріжці жодного разу не виграли. У матчі 25-го туру УПЛ київське «Динамо» розписало з донецьким «Шахтарем» нульову нічию. Цей результат наблизив голкіпера донецького клубу Андрія П'ятова до нового рекорду чемпіонату. Адже суха серія донечан в чемпіонаті України становить вже 745 хвилин. У всіх цих матчах ворота чемпіонів країни захищав саме голкіпер національної збірної. Щоб встановити рекорд першості, який належить Олександру Горяєнову – 943 хвилини, П'ятову необхідно відстояти на нуль ще трохи більше двох поєдинків, а до особистого – півтора тайми. Додамо, що в цьому сезоні Андрій провів 24 матчі, 17 з яких були сухими.
Чемпіон світу за версіями WBO, WBC та IBF у важкій вазі Олександр Усик за місяць до бою проти Карлоса Такама похизувався своїми м'язами. Це фото опублікував спаринг-партнер Олександр Трифонов напередодні поєдинку. Нагадаємо, що наступний бій Усика відбудеться 25 травня в американському місті Оксон-Гіл в штаті Меріленд. Додамо, що Такама може заробити 800 тисяч доларів, якщо переможе Олександра. Скільки ж за цей бій отримає Україна? Невідомо. Український боксер Іван Рядкач незабаром вийде на ринг проти колишнього чемпіона світу у двох вагових категоріях американця Девона Олександра. Наразі 33-річний український боксер провів 27 поєдинків та має в активі 22 перемоги, з яких 17 нокаутом. Олександр провів 33 бої, в яких здобув 27 перемог, 14 з яких нокаутом. У своєму останньому бою Іван Рядкач здолав досвідченого американця Тайрона Харріса. Двобій завершився достроково вже в першому раунді. Бій Рядкач Олександр відбудеться 1 червня. Цікаво, що тренером американця є легендарний чемпіон Рой Джонс молодший. Українська тенісистка Катерина Козлова менш ніж за годину перемогла представницю Росії Анастасію Потапову та пробилась до другого раунду турніру WTA, який триває в Стамбулі. У другому сеті Потапова відмовилася продовжувати поєдинок. За 53 хвилини на корті Катерина Козлова двічі подала на виліт, пропустилася трьох подвійних помилок та зробила 5 брейкпоінтів. У наступному колі змагань Козлова зіграє з француженкою Крістіною Младенович, яка здолала іншу українку Даяну Ястремську. На сьогодні це всі спортивні новини. Побачимось вже завтра в ефірі каналу «Д1».